40 років Віктор Єгорович Антоненко очолював Сіверсько-Донецьке басейнове управління водних ресурсів. Колектив підприємства – більше 100 чоловік. Вони опікуються водним господарством трьох областей – Харківської, Донецької та Луганської. У свій ювілей Віктор Єгорович каже, що пам'ятає перший робочий день і жодного разу не пожалкував про те, що обрав цей шлях. До того ж, пишається, що йому вдалося створити справжню команду однодумців на роботі. Сьогодні я можу, словом, можна гордитися тем, что сегодня есть мощная команда, как на Украине говорят, однодумцев, единомышленников, которые вот вместе решаем задачи, вместе строим планы и выполняем. На ювілейному концерті виступили творчі колективи. Наснаги, терпіння, здоров'я бажали ювіляру, керівництво міста та району, а також сусідніх областей. Крім слів подяки, за сумлінну працю нагороджували почесними грамотами. Брянського міського совету виконати почетну відповідальну місію, вручити вам грамоту Антоненка Віктора Єгоровича, заступника начальника Сєвєродонецького басейного управління водних ресурсів, за багаторічну сумлівну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток водного господарства України та з нагоди 40-річчя діяльності в системі Державного агентства водних ресурсів України. Віктор Єгорович, я должен сказати, я оказався вчора, скажімо, в розстріляності. Ми думали, як вас наградити. Оказується, всі вищі награди міста і області ви вже отримали. А є регламент. Тем не менее, исполком городского совета принял решение о награждении вас благодарностью Харьковского исполкома городского совета за ту работу, которую вы ведете. Віктор Єгорович – інженер-хімік за фахом. Після служби в армії працював на содовому заводі. Як заступник начальника цеху, прийшов на роботу до басейнового управління. 20 років під керівництвом Віктора Єгоровича пропрацював і теперішній виконуючий обов'язки керівника підприємства. Керівник – легенда, тому що сьогоднішній захід ми називаємо 40 років по-російськи «Між прошлим і будущим» з відомої пісні. Чому? Тому що це людина майбутнього, на мій погляд, але разом з тим в неї наскільки накопичений досвід роботи. Віктор Антоненко займається і громадською діяльністю. Є ініціатором декількох екологічно-патріотичних заходів. Наразі є академіком Міжнародної академії екології. Також був нагороджений орденом за заслуги 3-го ступеня.